слава Україні! Героям слава! Що ж, вітаю вас з певною перемогою. Звісно, вона здалася вам легкою. Все вийшло у вас за матчем. Ви навіть намагалися награвати п'ятого гравця вже в другому таймі, так як не тренування. Може, взагалі є якісь побажання до вас і щось, думка якась про матч? Матч вийшов дуже-досить цікавий, тому спочатку матчу ми не могли забити. Перший там був трошки нервовий, потім вже в другому таймі реалізували свої моменти і гра закінчилась дуже певно на нашу перемогу. Ну що ж, вітаю вас ще з черговою перемогою, вітаю вас з лідерством у групі, бажаємо успіхів в наступних матчах і перемог в турнірах. Дякую.